Хмельничанин Юрій Поліщук очолює клуб любителів німецьких вівчарок і розповідає, 3 десятиліття займається вишколом собак різних порід і поведінки. Більшість, процентів 70, вони приходять для того, щоб собака була, ну, будемо казати, соціалізованою, адекватною, щоб можна з нею ходити було в місті, щоб вона не кидалась, не лізла до людей. Дресирувальник каже, для кожної собаки свій термін навчання. Хмельничанка Неля возить на заняття молодого добермана Вагнера кілька місяців. У нас адекватна зооагресія, ми всіх любимо. Неля розповідає, мешкає в південно-західному мікрорайоні, гуляє з Вагнером територією ботанічного саду університету в час, коли людей на вулицях майже немає. Ми взагалі гуляємо або рано вранці, або пізно ввечері. Різні є люди, так як і собаки, виховання теж у всіх різне. Неля каже, якби в її мікрорайоні був спеціальний майданчик для вигулу собак, вона б зраділа. Це було б дуже чудово. Ми б не мішали ні дітям, ні людям, і нам би ніхто не заважав. Такий перший у місті майданчик для вигулу і вишколу собак будуватимуть поблизу водойми Хмельницького мікрорайону Озерна. Його територія – 20 сотих горбистої містини, розповідає начальниця відділу благоустрою міста Тетяна Цип. Ми оголосили тендер, двічі оголошували, не було бажаючих зайти на тендер, ми заключили прямого. Зайшов приватний підприємець, роботи вже розпочалися на даний час. Тетяна Цип пояснює, чому ухвалили рішення про будівництво майданчика. Це вже давно назріла така потреба, люди звертаються, ті, хто полюбляє собак, але немає такої можливості вигуляти, щоб не отримати там негативного відгуку в свою сторону. Голова обласного клубу німецьких вівчарок Юрій Поліщук розповідає, яким мав би бути такий майданчик. Є собаки, які між собою можуть гратися, але є собаки, вони домінантні, вони стараються вкусити другу, значить вони повинні ходити на поводочку. Має бути невеличкий майданчик, де люди можуть прийти і позайматися собакою. Полоса там перешкод, якісь бар'єрчики, горочка якась. Приватний підприємець, який взявся за облаштування майданчику для вигулу собак, зустрітися з нами не зміг. Телефоном пояснив, саме займається завезенням будматеріалів та розповідає, чим його зацікавив проєкт. На цей рік маємо поставити забор. На другий рік буде облаштування, буде косити трави на весну і буде облаштування самих тренажерів. Мені не подобається, що люди ходять без намордників собак і гуляють за попало. Другий раз я з дитиною, собака гуляє без намордника, це трошки воно бентежить. За його словами, вартість проєкту 310 тисяч гривень, які після виконання будівельних робіт підприємцю мають заплатити. Закінчити ж облаштування майданчика планують в травні 2021 року. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.